цей вечір в ефірі телеканалу РТБ передача «Один на один». На Святе Благовіщення у Рівному розпочав роботу арт-проект «Великодні мотиви», і головною його подією стала експозиція робіт видатного українського іконописця Юрія Нікітіна. Художник займається іконописом понад 30 років і за цей час добув репутацію найкращого іконописця Східної Європи. Я рада представити вам цю неординарну людину. Отже, Юрій Нікітін. А поруч з ним, за гостьовим столом, наш земляк, відомий мистецтвознавець Микола Бендюк. Пане Миколо, пане Юрію, мої вітання вам у цій студії. І от скажіть найперше, пане Юрію, ви сьогодні презентували абсолютно нову вашу роботу в Рівному. Рівняни – це люди, які перші її побачили, це Богородиця вишиванці. От чому саме вишиванці? Є певні канони, певні традиції написання ікон. Ми потім поговоримо про те, про деякі деталі, так? Але як ви змогли її українізувати, от ікону? Ну, справа в тім, що ця ініціатива, вона не належить мені, а ми знаємо багато прикладів, коли це переважно десь початок ХХ століття було написано різними художниками багато ікон богородичних, на яких Богородиця і немовля зображались в таких традиційних українському традиційному одязі. І переважно ікони, ці роботи були написані в стилістиці модерну, чи, як ми кажемо, ар-нуво. І тому ця робота, яку я написав, це, так би мовити, перегукування таке з українською традицією іконописання, але традицію, ну, пізнішою, 19-го, початку 20-го століття. І саме тому я теж цю роботу стилізував під традиції цього мистецтва епохи модерну. Але незважаючи на те, що ряд ікон було свого часу написано, саме Богородиці Волинської, одяг якої відповідав би от саме цьому регіону, не було, і тому у нас от з Миколою виникла така ідея зробити саме Волинську Богоматір, і от сьогодні ми її презентували. А пане Миколо, я знаю, що ви вже співпрацюєте давно. Острозька академія є тим осередком, куди, наскільки я розумію, судячи з відгуків преси, пан Юрій любить заглядати. Дуже. Так? От скажіть, будь ласка, що вже в минулому, які майбутні проекти? Так? Для чого, що ви хочете ще зробити спільно з паном Юрієм? Ідей настільки багато, що їх озвучити в одній передачі, мабуть, буде складно. Ну, говоріть про головне. Ми будемо про головне, так. Ми за цей час, протягом 30 років, поки знайомі з Юрієм, ми провели там масу різних проєктів, починаючи від перших виставок, які були в Острозькому замку ще до створення Острозької академії. Потім при створенні Острозької академії це були і конкурс на кращу роботу «Портрет Гальшки», про яку ми не знаємо, а потім іконопис. Іконопис далі тягнеться вже, ну, в Рівному. Це вже з 2000 року, тобто на протязі 15 років Юра періодично робить якісь проєкти тут вже і в Рівному. Перший у 2000 році був проєкт в будинку вчених, зараз він називається, а там була виставка ікон Юрія на склі, на шкірі. І от тоді вперше, в принципі, прозвучало найкращий іконописець Східної Європи. Тобто, що Рівне – це має ту першість за самою назвою навіть. І я дійсно можу підтвердити це, що Юрій найкращий, тому що, ну, коли говориш йому написати ікону, ми сьогодні говоримо про ікону, і казати, в якому стилі було написано, він не просто відтворює, а він через себе пропускає той стиль, ту епоху, і пише ікону таку, як він бачить. Ідей маса є. Маса. Ми сьогодні привезли на виставку Острозьку Покрову, і сьогодні якраз міський голова Рівного запропонував створити Рівненську Покрову, в якій би були б зображені діячі, які причетні до історії Рівного, але до початку 20 століття, тобто 19 століття включно. Далі 20 століття, воно контроверсійне, з постатями, і тому Юрій зараз буде працювати якраз над Рівненською Покровою. Добре, сьогодні, що ви йому так все розпланували. Пане Юрію, недаремно пан Микола сказав про те, що ви кожну роботу пропускаєте через себе. Ви людина, яка має за плечима
фактично вже достатньо великий досвід роботи в мистецтві, зокрема в іконописі. Так? Але наскільки треба, ну ніби певні є канони, певні традиції в написанні ікон, але все одно кожна має відрізнятися особливостями певними. От які вам, як ви готуєтесь до кожної роботи, і які вам, скажімо так, риси в вашій роботі, які, можливо, те, через що ви проходите, найбільше подобаються? Які етапи, можливо, таким чином? Ну, мені, чесно кажучи, подобаються всі етапи, починаючи з підготовки поверхні, якщо це я не пишу вже на готовому полотні, а якщо це, припустимо, ікони на дошці, то мені, так би мовити, дуже приємні і якісь моменти ремісничі, підготовки поверхні під майбутню роботу. Ну і, безумовно, творча справа в тім, що іконопис як богословська дисципліна вимагає від художника-іконописця весь час поповнювати знання, тому що треба дуже багато знати стосовно і канонів, і канонічності зображень, і символіки, яка присутня в іконах. Ну і, безумовно, треба паралельно знати взагалі історію мистецтва і окремо стосовно ікони, іконографії, як вона складалась протягом століть. І, безумовно, це, окрім творчої роботи, ще робота така для іконописця відповідального, я вважаю, інтелектуально, тому що треба весь час перейматися тим, що вже було, і як можна це трансформувати на сьогоднішній день. В певних межах дозволено. Так, так, безумовно. Ну, це обов'язково, я вважаю, для людини, яка займається іконописом, знання канонів, і вже знаючи їх, можна більш-менш свободно працювати в цій області. Тобто це не є чимось, що не дає можливості творчо відноситись до іконопису. Я хочу вас ще про деякі деталі творчості запитати, але от спочатку, пане Миколо, от чи багато сьогодні в Україні є іконописців? Людей, бо тому що треба, щоб ця людина була готова не тільки рукою проводити, так, малювати образ певний, вона повинна бути відповідно духовно підготовлена для цього, крім того, що вона знає і мистецтво, і правила зображення. От як сьогодні ви, як мистецтвознавець, оцінюєте той рівень іконопису, який ми маємо в державі? Ну, слава Богу, в Україні є художників-іконописців є доволі таки багато. Але я розділяю художників на творців-іконописців, а є художники-переписувачі, так як є там... Копіювальники. Так. От, ну, в нас так склалося, що канон, говориться, канон це має бути отак інакше. Вже крок вліво, крок вправо заборонено. Але от сьогодні на відкритті виставки отець Володимир сказав, що, в принципі, канон – це та лінійка, це той стовбур, по якій би мало йти, але виноградна лоза, яка символізує Ісуса Христа, вона в'ється навколо. Тобто є шлях для творчості, можна відійти той чи інший бік. І от коли іконописець, він творець, він може відійти трошечки, але притримуючись отих основної лінії, і він творить ікону, то тоді це буде ікона справжня, це буде ікона творча і щось собою являти. А зараз в той період, коли ну, є фотоапарат, сфотографувати, можна ту стару ікону роздрукувати її на полотні, на дошці, повісити, і це ж буде так само. Це ну, копія. Це буде зовсім не те але саме, це ремісники. Але буде образ певний, так відображення якесь. Так. Але творча людина, тільки тоді іконописець має щось вложити туди душу. Коли він вложить душу, тоді ікона і віддасть тобі. Вона буде намолена, вона буде художником створена, а не відтворена вже, десь. Вже певно духовність так, вже закладена. І тоді вона буде, в принципі, цінуватися як духовна річ. От, пане Юрію, от не кожна людина може відчути в собі навіть не тільки цю потребу, а й це право. Тому що це право досить таке вибіркове, скажімо так, створювати ікони. Так? Як ви прийшли до цього? Ви пройшли довгий шлях. Ви працювали і працюєте в різних видах мистецтва. Як ви вирішили, яким був той день, скажімо, грубо, коли ви вирішили, що от я хочу почати писати ікону? Ну, справа в тім, що мені іконопис подобався ще з дитинства, ну, якісь взірці, які я міг бачити там в храмах чи на виставках. Але конкретно просто склалось так, що в мене був знайомий священник, і він попросив мене зробити роботу для його
Парафії, ну це ще було з радянських часів, і я, так би мовити, не відчував, що я готовий творчо якось і богословськи до цього, але на той час це була така ситуація, коли важко було знайти людину, яка б погодилась писати ікони, тому він мені сказав, що мені більше нема до кого звертатись, і я тебе благословляю на цю роботу. Ну, це був мій перший досвід, і я не думаю, що зараз пригадуючи, що я досяг якогось результату такого, яким би я на сьогодні був задоволений. Але вже пізніше, в 90-ті роки, у мене з'явились замовлення, які стосувались конкретних там робіт саме для церкви, і вже тоді я просто почав і збирати інформацію, і знайомитись, ну, мистецький, як художник, як людина, яка вивчала історію мистецтва, я безумовно знав ікону. Але як іконопис, як богословську дисципліну, я не був з нею знайомий, тому мені просто прийшлося цьому навчатись, тому що, ну, за радянських часів, зрозуміло, це було неможливо. От скажіть, будь ласка, ви кажете про те, що був початок. Якщо у вас є певний, скажімо так, в пам'яті перелік, чи багато ви вже написали ікон, скільки ви їх написали, чи подобається вам те, як оздоблені, як розписані наші церкви, так? Чи всі вони є певною якоюсь мистецькою, скажімо так, річчю? Ну, на жаль, далеко не всі, тому що, на превеликий жаль, часто церква як замовник, вона відноситься до цієї справи дуже просто. Чим дешевше, тим краще. І тому, на жаль, дуже рідко, коли вони опікуються художнім рівнем, ну, я не знаю, це просто теж відсутність якогось культурного такого рівня, тому що люди не мислять, як раніше, от люди хотіли щось таке створити, що залишиться не тільки залишиться на віки, але воно не буде повторювати занудно просто вже існуючі взірці, а це буде якимось явищем. От як ми знаємо з історії нашої української церкви, ну, майже кожен храм із тих, що збереглись, це окремий осередок якоїсь майстерності творчої, ну так, як, припустимо, от барокової доби Троїцька надбрамна церква в Печерській лаврі, чи на Полтавщині построєна Данилом Апостолом у Великих Сорочинцях церква. Тобто це просто кожна окрема є такою мистецькою, унікальною спорудою. Роботою. А зараз, на жаль, це рідко трапляється, коли, ну, так би мовити, люди, які є, ну, настоятелями того чи тої чи іншої парафії, маючи достатній рівень культури, щоб опікуватись тим, щоб їх храм мав індивідуальне обличчя. Ну, це, на жаль, насправді дуже складно, пане Миколо. От скажіть, будь ласка, чи взагалі багато на Рівненщині от таких церков, про які ви могли сказати, що так, там щось є дуже цікаве, що там є, ну, ми говоримо зараз про ті, які є в основному історичними пам'ятками, так? То це, насправді, там є на що подивитися. Чи щось сучасного? На жаль, ми можемо про окремішність церкви і в комплексі збудованої, тобто від архітектури, екстер'єру і інтер'єру майже не можемо говорити. Можливо, церква на Пляшевій, яку створювалася на початку ХХ століття, як пам'ятку про битву козаків під Берестечком. Там Гісакевич розписував ікони, і там ще більш-менш можемо говорити про якийсь комплекс. Все інше у нас, ну, на жаль, каша. Якщо збереглися старі іконостаси, старі ікони, вони вже по 3-4 рази записані зверху, і, ну, мені як реставратору, ну, дуже тяжко дивитися на ті ікони, коли бачиш там, що прийдеться в майбутньому чи мені, чи іншому реставратору знімати 4 шари або 3, ще оцих пізніших, до того барокового іконостасу. А вони є, їх багато є, дивися, архітектура іконостасу, різьблення впадає якраз в стиль церкви, але побачиш на ті жахливі яскраві фарби, які в нас люблять, на жаль, в селі і священники, і прихожани, люблять, щоб було красиво. От в мене таке поняття є багато гарно. Багато червоного, зеленого, синього. А як красиво ядовито. І от тими ядовитими фарбами у нас, на жаль, більшість храмів розписано. Ви знаєте, можливо, це йде від того, що люди хочуть радості.
хочуть яскравих фарб. Хочуть, коли приходять до церкви, вони бачать гарні кольори і їм стає легше на душі. Ну, це від, ну я думаю, що це від нашої бідності, ну, скажімо так. Можу не погодитися тут, тому що яскраві кольори і ядовиті кольори, між ними є різниця. Те, що Юрій говорив, є відчуття гарного, яскравий колір певна може межа. Бути гарний. Та, поєднання тих кольорів, яскравих кольорів, з посмішками святих, те, що нам репрезентує Острозька іконописна майстерня, яка ціле століття 18 писала святих з посмішками гарними, добрими, яскравими, але не ядовитими. А зараз наші, коли я запропонував, от у нас зараз в Острозі відтворена церква Святого Миколая в традиції 18 століття, до якої вона була в 18-му. Я запропонував, щоб створити туди іконостас, і туди святі були написані в стилі Острозької майстерні, яку Нікітін зараз відроджує. Зараз дуже багато якраз ікон в нашій церкві академічній в стилі Острозької майстерні, зроблені Нікітіним. На жаль, люди подивилися, сказали, що для них вони, ну, не такі, як вони хочуть. Їм треба яскравіше, і, ну, це не їхнє. От ті святі, які посміхаються, не їхнє. А чим от вам подобається цей стиль Острозької майстерні? Саме тим, що посмішка дарується, ну, людям, прихожанам. Ну, окрім того, що він найбільш, мені здається, в іконописі взагалі українському найбільш оптимістичний, а він поєднує, окрім оцієї радості якоїсь буття, тому що оцей відхід від суровості таких візантійських ікон, і, до речі, самі перші ікони, ще інкаустичні, вони брали ремісничу основу від елінського мистецтва, і вони не були такими темними і лякаючими, сумними, так би мовити. А потім це пов'язано, знаєте, з традицією, коли почалося оце монашество східне і південне, коли в пустелю уходили, і той світогляд такий людини грішної, він відобразився на іконах. А якраз українська ікона барокової доби, вона повернула відчуття тієї радості, як от в Біблії написано, що Господь создав світ і побачив, який він дуже добрий. І ця радість буття, і тим паче, що цей світ, він саме Господом створений. І чому ми не повинні, чому ви повинні відмовлятись від цієї краси, яка теж є створена Господом. І це от саме у українській іконі доби бароко цей оптимізм, він поєднується з дуже високим мистецтвом, з художньою якістю ікон. І це те, що вражало от і закордонних, коли приїжджали делегації, ну ще в ті часи, от 17-18 століття, відвідували, були на теренах України, їх вражала саме українська ікона своєю такою артистизмом і красою. От скажіть, будь ласка, от ви сказали про те, що українські ікони дуже цікаві були, так, за тої доби, про яку ми зараз говоримо. Але ваші роботи, які саме роботи сьогодні ваші зацікавили, скажімо так, зарубіжних колекціонерів? Я знаю, що ваших робіт чимало є. Чи це теж приблизно такого, скажімо так, якості, такого рангу роботи? Чи це, може, інші, більш традиційніші роботи? Ну, справа в тім, що я працюю не тільки в іконописі. Те, що стосується колекціонерів, які там мають якусь бажання чи нагоду придбати мої роботи, то це не обов'язково іконопис, а це можуть бути просто твори живописні, ну, може, якогось такого міфічного характеру. Тримування, так? Так, тому що свого часу от у мене в Києві в одному з музеїв була виставка, присвячена Григорію Савичу Сковороді, і образи там були побудовані за принципами його філософії, містики, скажімо так. Ну, іноді люди бажають от просто на пам'ять мати, ну, гарно виконані ікони, припустимо, от архістратига Михайла, тому що він є покровителем Києва. І, ну, тобто це різного плану роботи. От скажіть, будь ласка, от мені дуже цікаво уточнити таку річ. Чи ви спеціально, пане Миколу і пане Юрію, відповідайте разом, оцю арт-проекту, який стартував на Благовіщенні,
очищення, скажімо так, спланували під великодні свята. І що означає оцей для вас, для кожного з вас цей Великдень? Да? Сьогодні кожен має певні традиції, українськими традиціями чудується весь світ, нашими картинами, нашими народними піснями, нашою творчістю, скажімо так, ширше. От. І наскільки сьогодні ці традиції є в кожній сім'ї, на прикладі кожного з вас? Пане Миколо, будь ласка, починайте. Ну, звичайно, що під любе релігійне свято готується якісь і виставка, і, ну, в принципі, стільки напрацювань є уже Нікітіна, що з нього можна формувати любе свято. Ну, але Великодень – це… Суцільне свято. Так, свято найбільше і… Власне, от та, те, що напрацював Нікітін за ці роки, і в нашій церкві частина ж ікон приїхала, одну Покрова Острозька, приїхала з академічного храму. І ясно, що ми планували, і, але найбільше, що до цього свята ми планували з цією Рівненською Богородицею, Волинсько-Поліською Богородицею, щоб презентувати, показати, яка у нас могла би, мала би бути Богородиця наша Рівненська. І де би виконані були традиції, використані традиції нашого регіону. І Полісся, оця вишита сорочка з витканими рукавами, там глядачі її можуть побачити. І так само намітка, яка зав'язувалася у нас з жінки. Тобто ми над цим довго працювали, але я її теж не бачу до сьогоднішнього дня. Я тільки по телефону спілкування питав. І там, як ваші враження? Дуже добре. Наскільки подивитися, наскільки той рукав вліг в Богородиці, той витканий. Наскільки та дитя, той Ісус Христос, типаж наш волинський, волинополіський, тому що Рівенщина – це частина Полісся і частина Південної Волині, але взагалі ми входимо в ту Волинь, велику Волинь, і тому ми, ну, є одна назва, є Волинська Богородиця в Києві, але вона стара, 14 століття, візантійській традиції, а в бароковій, або, як Юра виконав цю сецесійній традиції, тобто це сецесія, модерн, арт-нуво, це один і той самий стіль, стиль початку 20 століття. Юра з нею дуже добре справився. Там, коли відкривали, ми всі були в очікуванні, як вона має виглядати. Тобто ви такий хитрий, ви нікому нічого не показали. Ні, я просто тільки вчора ввечері її закінчив над нею працювати, тому не було поки що показувати до сьогоднішнього. Ну, все-таки, от, пане Юрію, от, що для вас Великдень? Так, от цікаво, чи людина, яка пише ікони, вона християнином виховувалася з дитинства, чи це прийшло десь пізніше? Ну, я, чесно кажучи, виховувався взагалі в сім'ї атеїстичній. Бачите, як трапляється. Я хрестився вже, ну, будучи там студентом першого курсу. Свідомо вже, фактично. Так, так, це просто було моє знайомство з священником. Ну, це ще за радянських часів сталося. Ну, а потім вже безумовне і спілкування із цією людиною, тим, хто мене хрестив. Ну, і робота над іконами, це вже складалось, так би мовити, одне до одного. Ну, і безумовно, у сім'ї моїй, ну, бабуся цієї традиції завжди вона зберігала і ходила до храму, і пекла куліші, але, знаєте, це так пов'язано з дитинством, якось просто спогади. Ну, а для мене це взагалі таке свято, ну, воно найбільше у християнському році, тому що це свято, яке стверджує, так би мовити, вічне життя, коли Христос продемонстрував перемогу над смертю. І завжди воно, безумовно, випадає на весняний час, і це такий конгломерат свята і відродження, і вічного життя, ну, дуже таке приємне для кожної людини. І дуже таке багате свято. Так, асоціаціями, так, враженнями, можливостями і сподіваннями, так, пане Миколо? Ще хотів би доповнити, що Великдень – це не просто свято християнське, про яке ми зараз говоримо. Великдень у нас був і дохристиянський. Так. Тому що писанки – це язичницька традиція, яка органічно війшла в християнську традицію. Це ж дуже добре, що ми не відкидаємо колишнє. То наше, то старе, колишнє наше, в принципі… Таких традицій багато збереглося. Дуже багато. В нашій релігії, в нашій культурі. Мабуть, якщо брати православ'я українське, то воно з християнських церков одне з найбільш язичницьких по зовнішності, не по внутрішності. Внутрішні ми всі християни, ми всі знаємо, хто такий Христос, і ті традиції, які були заложені вже в Біблії.
А ті традиції зовнішні, та ж сама вишиванка, та сама восьмикутна зірка, яка є у мене на сорочці, це наша волинська звізда, яка завжди була традиційно у нас на Волині. І це взагалі вважається символом Волині, восьмикутна зірка. На писанках вона завжди восьмикутна зірка є. В вишиванках є, в орнаменті, на хаті, на лавах, які були в хатах. Але це наші давні традиції. Вони плавно перейшли, органічно об'єдналися в тому Великодні, який ми зараз маємо. Тому що в нас традиційно більше називалась і Пасха називалася, але і Великодень. Великий день, великий день для тих наших предків-язичників, великий для нас, християн. Це дуже добре, що ми не відмовляємося від своїх традицій. Так от, пане Юрію, ну буквально лишається в нас небагато. Як ви би оцінили місце українського іконопису? Все-таки давайте вернемося до вашої спеціалізації. В світовому, в європейському, так? Наскільки українські митці, скажімо так, посідають там належне місце? Ну, безумовно, посідають належне місце. Я вже не кажу про таких видатних митців, ну, більш пізнього часу, як Єжакевич, Новаківський. Але просто український іконопис, хоч він сприймав якісь тенденції, от, припустимо, з барокової доби, присутні в усіх країнах, але він настільки індивідуально їх розвивав, що це явище унікальне, тим паче, припустимо, народна українська ікона, тому що вона взагалі, окрім того, що вона зберігала той світогляд, про який ми тільки що говорили, який ще з язичництва бере основи, він саме український народний іконопис був унікальний ще й тим, що він теж якось дуже органічно поєднував оці всі уявлення народні про суть природи і її божественної суті з християнськими традиціями. І я думаю, що навіть, ну, ми знаємо, що є і багато колекціонерів, що збирають народні ікони, і це окреме, теж дуже яскраве явище, і я думаю, що свого роду, яке не має аналогів. Хоч в усіх країнах були якісь там написані по селах такі народні ікони, але мені здається, що як таке явище, яке можна розглядати саме як, ну, маючи значення для історії мистецтва, то це саме українська ікона. Я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую, що ви завітали до нашої області, до нашого міста. Сподіваюся, ця співпраця продовжиться. Дякую, пане Миколо. Це була передача «Один на один». Я просто хочу сказати, шановні глядачі миру, спокою в ваших душах і гарних вам свят. Залишайтеся з телеканалом РТБ.